Дівчатка, привіт! Давно не бачилися. Планую записати одним дублем, тому що часу на монтаж у мене немає. У мене є тут шпаргалочка, буду підглядати. І кіт тут буде бігати, нявкати, ну вже як є. Останнім часом у мене зовсім немає мотивації, сил і часу на монтаж. Тому так. Тема, чому не продається фриволіте або погано продається, моя думка, яку ніхто не запитував, але яку я все ж таки скажу. І думаю, що мені навіть є чим поділитися і дати деякі поради з огляду на те, що у мене, не зовсім останні, але добрих 4 місяці, починаючи від вересня, було занурення у навчання на платформі, на якій я так і не стала працювати, на жаль. Я вам розповідала у попередньому відео. Є певні причини, чому я не стала там працювати, але я туди пішла з ціллю навчитися саме продажам, заглибитися в цю тему, зрозуміти, що то є таке. І цю ціль я зробила, я собі закрила, я зрозуміла, що це дуже просто продажі, там є певний алгоритм, певна система, якою я з вами, дасть Бог, якщо я дойду до цього моменту, то поділюся. Але спочатку поговоримо саме про фриволіте, тому що продажі, наприклад, харчових товарів – це одне, продажі одягу – це інше, продажі прикрас – це ще одна інша тема. Отож, перше, що я хочу сказати, фриволіте – це прикраса. І ринок прикрас у нас в Україні, я вважаю, можливо, я не права, але я так бачу, я вважаю, що він зараз взагалі перенасичений. Тому що багато майстринь роблять прикраси з бісеру. Це зараз дуже популярно. Інші прикраси, там якісь брошки з полімерної гліни. Зараз дуже ще популярні прикраси з камінців натуральних. Це реально користуються попитом. Прикраси зроблені власноруч, там, з ланцюжками. Тобто дуже-дуже багато всього, я думаю, що вам попадається це все в соцмережах. І нам потрібно, якщо ми хочемо продавати фриволіте, нам усю цю конкуренцію потрібно не просто витримувати, а бути в цьому переможцем. І що ж робити з цією конкуренцією? Дивіться, дівчата, є така штука, як попит. Тобто щось попитом користується, щось попитом не користується. Це друге, що я хотіла сказати. Попит – це щось таке, що людям потрібно. Звідси витікає третє, що я хочу сказати. Як може стати людині потрібна прикраса фриволіте, якщо людина взагалі не знає, що таке фриволіте? Ви ж розумієте, про що я? На жаль, або не на жаль, або просто так є той факт, що багато людей взагалі не знають, що таке фриволіте. Тобто, як його хотіти, якщо ти навіть не розумієш, що це таке. Ось, наприклад, я вам скажу, купіть у мене, будь ласка, фільдіпьорсовий лангумін. Яка у вас асоціація? Взагалі ніякої, правда? Тому що ви не знаєте, що це є таке, як його можна хотіти. Тобто робимо висновок, що щоб люди захотіли це купити, вони мають знати про це, розуміти, наскільки це класно, і захотіти це мати собі. Є тут вихід з цієї ситуації. Я думаю, що в наших силах популяризувати, сподіваюся, що я правильно це слово кажу, прикраси саме в стилі фриволіте. Показати, що це може бути етнічно, це зараз дуже фішечка така, етнічність. Це може бути практично, це може бути гарно, це може добре вписуватись в повсякденний образ наш. Що ще може бути? Ви розумієте, тобто людина має це захотіти. Я підглядаю. Так.
Так, як це популяризувати? Я думаю, що нам потрібно більше самим носити свої прикраси, а ми їх, по суті, робимо такими, що ми їх і самі не часто вдягаємо. Часто вони виглядають досить дивно, ми не знаємо, до чого їх причепити, куди їх, як це вдягнути. Вони можуть виглядати масивно, якось там багато всяких намистинок, або вони можуть виглядати несоразно. Тобто нам потрібно продумати, що б це могло бути таке, щоб це добре вписувалось саме в наш повсякденний образ. І носити це на роботу, до друзів, носити на свята якісь. І носити це так, як би це пояснити? З честю, прям так красиво носити, щоб люди розуміли, що у вас не щось там якась побрякушка, яку ви зробили власноруч, а щось дуже цінне, щось ексклюзивне, щось таке, чого вони досі ніде не бачили, і щось таке, що не можна просто так купити. Тобто показувати і розповідати про те, наскільки це ексклюзивна річ, наскільки це насправді не просто зробити. Можливо, продумати якийсь такий стиль, щоб воно виглядало етнічно для нас. Ми ж можемо фріволіте трошки модифікувати під себе. Додати якогось сенсу, нашого сенсу, який ви там вже хочете. Я пропоную додати етнічний сенс в українському якомусь стилі, придивитись українські орнаменти, можливо, якось це цікаво обіграти. От чого я причепилась до цих силянок, чого я їх останнім часом плету. Я вже сплела 4-ту. Ота червона, про яку я знімала відео, я її вже віддала своїй доці. І зараз трошки переробила модельку, покращила, вона в мене реально вийшла ще краще. Зробила ще одну. По суті, вона виглядає досить просто, але за рахунок цього працювати з нею, дівчат, одне задоволення. Оце таке плетіння, що можна реально плести і паралельно якийсь ще дивитись там відосик або кіношечку. Ось, тобто носити, розповідати про фріволіте, показувати з різними образами, під светрик, під водолазку, наприклад, під рубашку, під спортивний костюм. Я не знаю, чи можна щось таке придумати, можливо, і можна. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно викликати в людини бажання це мати. Взагалі на своєму особистому каналі я розповідала про бажання, що насправді я вважаю, що світом правлять бажання. Кажуть, що гроші, я вважаю, що бажання. Тому що якщо ти не хочеш чогось, ти це не зробиш. Якщо ти хочеш чогось, то навіть якщо в тебе нема грошей, ти будеш це прагнути і ти це зробиш. Тому, якщо людина хоче те, що в тебе є, вона зробить все, щоб це мати. Дівчат, подумайте над цим. Тому, якщо ви хочете продавати своє фріволіте, потрібно зробити так, щоб люди його хотіли. Розвиваємо цю тему далі. Якщо ви продаєте свої прикраси через соцмережі, тут просто обов'язково мають бути не просто шикарні фото, а такі фото, які викликають певні потрібні вам емоції. Можливо, зараз це трошки негарно прозвучить, те, що я скажу, але щоб викликати певні бажання, потрібно трошки зманіпулювати емоціями людини, може навіть не трошки. Це і є, по суті, маніпуляція, коли ви викликаєте певні емоції. Це характер фото, яке освітлення, в якому контексті ви це все фотографуєте. Як це ви все подаєте? Можливо, сфотографувати це все з білою якоюсь такою сорочкою. Наприклад, моя червона стилянка, де її на якусь таку білу сорочку в етнічному стилі, а якщо там ще буде вишивка білим по білому, це просто буде лялечка. Якщо б я хотіла її продавати, я б саме так зробила.
Можливо, подивитись якісь рекламні відео саме прикрас, в якому контексті продаються ці прикраси, які є супутні предмети, як це все сфотографувати, можливо, десь на природі, яке освітлення, які слова сказати, що саме показати крупним планом. Тобто, ви розумієте, про що я говорю, щось таке, що викличе у людини бажання це мати. Говоріть про те, що це ексклюзивно. А як же ж ми себе ведемо? Часто в нашому інстаграмі ми це фоткаємо десь або на столі, або на білому, ну дай Боже, якщо ще хоча б такі фотки. Бо зачастую це така фотка сіренька, без обробки, і ми це так показуємо, що ніби як, ой, вибачте, будь ласка, я тут щось отаке хобі маю, щось тут сплела, вибачте, будь ласка, я вам це покажу, може ви це хочете. Ну, тобто, з таким настроєм ми це показуємо, як ніби це щось таке непотрібне і взагалі це більш нагадує, ніби ми такого стоїмо. Ну, купіть, будь ласка, ну хоч за 3 копійки. Це якась така єрундовінка. Їх у мене накопилося там вдома 10 штук, мені нема що робити. От може, от я ось подумала, може я це все продам. Ось дуже часто воно виглядає саме так. Нема такого відчуття, що ми пропонуємо аудиторії щось таке дорогоцінне, ексклюзивне, взагалі в єдиному екземплярі. Розвиваємо думку далі. Дуже часто, так як ми себе позиціонуємо в соцмережах, виглядає так, що ми самі не цінуємо свої прикраси. По-перше, ми їх не цінуємо, бо ми їх не носимо. Ну реально, ми самі не бачимо, наскільки це класна штука, наскільки це може бути практично. І якщо ми це не цінуємо, то їх не будуть цінувати і інші. Це відчувається. Тому перше, що потрібно зробити, це самим собі в голові пояснити, що насправді наша робота дуже-дуже цінна. Не мені вам пояснювати, ви самі знаєте, скільки часу треба вкласти, щоб навчитися це робити на нормальному рівні. Навіть тоді буває так, що все одно щось іде не так. Я свою останню силянку, дівчата, 4 рази різала, бо я там пропускала одну дужку, і можна було б виправляти, але, от, чесно, інколи легше відрізати і просто приєднати ниточку і плести далі вже, як має бути. Отож, бо це непросто. І потрібно показувати людям, що це насправді дуже великий об'єм роботи. Потрібно розповідати, як ви підбирали кольори, як ви підбирали ниточки. Можна показати, як ви вчитесь, як ви це робите. Тобто так, показати, щоб людина усвідомила, наскільки це взагалі ексклюзивна річ. Тобто наша пропозиція не має звучати так, як забери, воно мені все одно не потрібно. Якщо не хочеш купувати, а давай я тобі даром подарю. Ми реально дуже часто, я розумію, що в нас є таке бажання, що краще комусь віддати, аніж воно просто буде десь там палитися в тумбочці, припадати порохом і нікому не потрібне. Беріть, будь ласка, даром. Я пропоную не віддавати за безцінь, за даром, не віддавати за 3 копійки. Я дарую свої вироби, але, чесно кажучи, дуже рідко. Раніше я робила це частіше і продавала дуже задешево на OLX. У мене було таке, там щось пару штук продала і закрила цю лампочку, тому що я вирішила, що воно того не варто. А велику ціну я не ставила, бо я вважала, що хто це купить за стільки грошей. Я дарую дітям або нікому не дарую. Я вважаю, що я буду носити це сама, я буду це показувати у відео, і я буду носити усі свої прикраси настільки часто, наскільки я можу, настільки часто, наскільки для мене це комфортно. Наприклад, на роботу свою, на жаль, я не можу їх носити, тому що я працюю з інклюзивними дітками. Це важкі діти, вони можуть десь хапнути, потягнути, наприклад, за волосся, за одежу, десь вдарити, десь вкусити. У мене були такі випадки, до речі, вже зажив мій синячок, був тут у мене
Ну, коротше. Ось, тому я намагаюся на роботу ходити в такому вигляді, щоб нічого ніде зайвого на мені не висіло, волосся забираю, тут спортивний костюм, тому що я з дітками там і по підлозі валяюся. Ось, але якщо у вас не така робота, особливо якщо ви працюєте десь в офісі, в школі, в садочку, десь з людьми, і це не якийсь завод, хоча чому ні, і не завод, вдягайте свої прикраси, вдягайте ті кульчики, вдягайте щось на голову, кільця, ці намиста свої носіть. Якщо у вас вони дуже святкові, ну зробіть щось буденне. Знову ж таки, вертаючись до тих силянок, чого я їх наробила такими простенькими, бежевими, саме для того, щоб мати змогу їх носити під свій буденний одяг. От, до речі, зимовий одяг – це окрема тема. І то в мене є декілька ідей, що можна носити, наприклад, ось навіть на цей светрик, можна наплести таких довгих цепочок з комбінованих колець і наробити сюди кулончиків. Кулончики можуть бути любі. У мене, пам'ятаєте, я листочок плела? Можна листочок такий. От, до речі, саме на цей светрик дуже класно буде листочок. Я просто не хочу вставати. Ну, ви зрозуміли, який, або я посилання десь тут залишу на то відео. Або любі інші кулончики можна наробити, буде дуже гарно. Що ще? Можливо, якесь широке таке зробити мережево, яке б нагадувало українські гердани. Оце, до речі, в мене якось руки до цього дійдуть. Я це теж хочу зробити. Ну, коротше, поєднати фриволіте з чимось таким, що зараз вважається популярним і що користується попитом. Далі підглядаю. І, до речі, ваші роботи можуть пізніше стати спадщиною для ваших дітей. Тобто це не просто якась штучка, яку можна викинути, поносити і викинути, а це те, що діти можуть передавати у спадок і казати, оце робила моя мама, а потім моя бабуся, наприклад. І взагалі, хто формує оцю етнічну спадщину? Я розумію, що зараз поки що фриволіте в Україні не популярно, але і бісер до нас також звідкись прийшов, а тепер, подивіться, він досить міцно увійшов в нашу культуру, вже багато років, і він вже вважається нашим ніби як нашою спадщиною культурною. Так само і фриволіте можна популяризувати. Так, цей вид рукоділля прийшов до нас з Франції, але ми можемо його зробити під себе, трошки модифікувати моделі, кольори, зробити під себе, зробити його автентичним, наближеним до нашої етнічності. Такі громкі слова наговорила. Коротше, ви мене зрозуміли. І так само увійти в нашу культуру. Чому ні? І так само стати нашою спадщиною потім. Тобто, фактично, ми можемо з вами стати у, як сказати, істок по-українськи. Коротше, у початку джерела цієї творчості. І чому ні? Я пропоную це зробити. Так, далі. Тут у мене вже 5-й пункт. Я собі написала, що не продається наше фриволіте, тому що ми не вміємо продавати. І тут я вже хочу перейти саме до продажів. У продажів існує декілька складових. По-перше, сам продукт, що ми продаємо. По-друге, кому ми продаємо. І по-третє, як ми продаємо, тобто, по суті, саме вміння продавати. Продукт. Я вже проговорила, що тут у нас є величезний мінус, тому що дуже важко продавати те, про що люди не знають і чого вони не хочуть. Тут я вже розповіла, як з цього можна вийти. До речі, ведіть активно свої інстаграми, просто заглибтеся в цю тему, навчіться це робити
Не просто гарно, а прям дуже стильно, дуже на високому рівні. Назбирайте собі декілька класних аккаунтів, не треба багато. Виберіть декілька, які ви вважаєте найкращими, і візьміть у них цей стиль під себе. І в такому стилі ведіть свій аккаунт. Якщо ви не будете показувати продукт, тому що, наприклад, наші соцмережі – це як вітрина магазину. Якщо вас там нема, зараз така є поговорка, така фраза, таке прислів'я, що якщо вас нема в соцмережах, то вас не існує, в принципі. Тому, якщо ваших прикрас немає в соцмережах, то їх не існує для цього світу. Тому візьміть собі ваш Інстаграм або Фейсбук, або що ви там хочете, як за вітрину вашого власного магазину, і показуйте якомога більше в постах, в сторісах, в рілсах. Це дуже цікава тема, до речі. 4 місяці я в це заглиблювалася, навчилася робити і вирішила, що, до речі, не буду це робити. Ну, коротше, про продукт я вже поговорила. Далі, кому продавати? Давайте подумаємо, що б це могла бути за цільова аудиторія. По-перше, наш продукт з вами, це не ширпотреб. Тобто це не щось таке китайське, що можна наштампувати дуже багато. Хіба що ви нав'яжете простеньких якихось квіточок і будете це реально продавати оптом якимось підприємцям, які ці квіточки будуть прив'язувати там на шапочки, я не знаю. Це буде коштувати там 3 гривні, тобто дуже-дуже маленьку суму. Нащо вам це робити? Я думаю, що кожна з вас хоче зробити якусь більшу річ, не масово, а якусь ексклюзивно одну річ і продати її задорого. Інакше воно просто не має сенсу. Ми витрачаємо на фриволіте дуже багато часу, це правда. Поки ти зробиш розрахунок, поки ти нав'яжеш ті зразки. Дуже дорого коштує бісер, ниточки, човники, час. Це все... Фактично, це все гроші. Це дуже дорого має коштувати. Робимо висновок, хто може заплатити дорого. Явно це не підлітки. Відпадає категорія така. Явно це не бідний клас людей. Тобто це люди, які багато заробляють. Це якісь підприємці, це дружини підприємців. Тобто ми вже думаємо, хто це може бути. І якщо ви просуваєтесь через рекламу, це вже, до речі, я взяла з 3-го пункту, тому що нормальних продажів без реклами, дівчат, не відбудеться. Існують безкоштовні методи просування. Можна так, в принципі, через рілси, зараз Інстаграм дозволяє безкоштовно просуватися через рілси. Розповім трошки згодом, як це робиться. Але якщо ви хочете продавати щодня і на великі суми, якщо ви, до речі, наплили прям багато, це ж уявіть, скільки часу у вас займе оце все наплести і вивчити попит, зрозуміти, що саме оця штука буде користуватися попитом, це теж досить такий немаленький проміжок часу у вас піде на вивчення попиту, тому що це робиться тестуванням. Ви, наприклад, тестуєте якусь ідею. Таргетологи, вони, звісно, обіцяють, що я вам зроблю рекламу, у вас підуть продажі, але насправді, я вивчала таргет, і я скажу, що вони так само рекламу так само тестують. Вони роблять припущення. От так само, як я зараз. Наприклад, оцей предмет, оцей продукт теоретично має купити ось така аудиторія. І вони налаштовують таргет саме на цю аудиторію. Наприклад, робимо припущення, що сама платіжоспроможна аудиторія у нас живе в Києві, і це можуть бути дружини людей, які купували машини, або самі купували машини, або купували якийсь дорогий продукт. І рекламу можна налаштувати, уявіть собі, на аудиторію, яка живе в певному районі. Є такі житлові, як це, не комплекси, а квартали, ви знаєте, що там житло коштує дорого, і якщо людина живе тут, значить вона нормально заробляє. І можна налаштовувати рекламу через Facebook саме на таку аудиторію. Ловіть лайфхак, це я вам вже здаю. Продажі.
Тобто приблизно я вам вже намалювала картину, як це робиться. Далі можна налаштовувати рекламу на тих жінок, наприклад, певного віку, які недавно купили iPhone. Так само ми розуміємо, що iPhone не буде купувати людина, яка там працює за 7 тисяч гривень в місяць. Тобто ви виходите на платіжоспроможну аудиторію. Це є ваша ціль, якщо ви хочете нормально, за нормальні гроші продати фриволіте. І цій аудиторії ви можете показати, думаєте далі, що б їх могло зацікавити. Чому вона має купити саме цю прикрасу? Тобто не золотий якийсь там ланцюжок, що в них вважається нормальним, престижним, золото. Тому що людина, якщо заробляє нормальні гроші, вона буде купувати там щось прикраси Сваровські, наприклад, да, щось таке брендове. Ви маєте їй показати себе як дорогущий бренд. Будь ласка, вивчайте тему особистого бренду, особистого позиціонування. А це все починається з того, що ви в своїх очах самі для себе стаєте прям крутезним брендом, крутезною людиною. Це вже проработка, пропрацювання особистості, тобто це теж не робиться за 3 дні. І це теж методи тестувань, ви розмовляєте з людьми, ви пишете пости, дивитесь, як аудиторія реагує, і вже виходячи з цього, дивитесь, як ідуть ваші продажі, і робите висновки, і таким чином ось так працюєте. Далі. В принципі, все це я вже вам і розповіла. Хто така ваша цільова аудиторія, чому вона має у вас купити це задорого, і далі упаковка. Ви маєте показувати обов'язково, якщо це щось дороге, ви маєте показувати це в дорогому контексті. Тобто це не буде вже якась там дешева кухня на дивані, як вам це пояснити. Я думаю, що ви розумієте, що я хочу сказати. Тобто інтер'єр, контекст. Одним словом, контекст, в якому ви показуєте свої прикраси, має бути дорогим. Далі. Про позиціонування я сказала, про особистий бренд сказала, про бажання. Це прям реально дуже крута тема. Якщо вам цікаво, зайдіть до мене на особистий канал, подивіться відос, це я посилання залишу в опису. І далі, виходячи з цього, подумайте, чи дійсно ви хочете продавати свої вироби фриволіте. Якщо говорити про мене, я оце все зважила, і я зрозуміла, що я не хочу продавати. Поясню чому. Дівчат, мені 50 років, якщо хто не знав. Я розумію, скільки це роботи, скільки це часу має на це все піти. Для того, щоб мені вийти на нормальні грошові обороти. А якщо не виходите на нормальні грошові обороти, то нащо тоді взагалі цим займатися? І я зробила висновок, що ось, нащо мені тоді цим займатися, якщо я розумію, що я не готова стільки часу в це вкладати. У мене в житті, насправді, дуже багато ще є до фриволіте. Да? Наприклад, мої діти, музика, я дуже люблю музику, і скоріше я в це заглиблюсь, ніж в те, що я буду тестувати і виходити на великі продажі у фриволіте. В цій темі мені набагато цікавіше щось вивчати нове і показувати на каналі новим людям, навіть не майстрам, тому що майстри в нас в Україні на досить високому рівні, і я би сама з задоволенням пішла би до них повчитися чомусь. Можливо, колись. А мені цікаво показувати саме новим людям дуже простою мовою, тому що я знаю, що в мене є цей дар, чому б мені його не використати. І мені це робити набагато цікавіше. Так само не за гроші. Я пробувала трошки продавати колись пару там майстер-класів по фриволіте. Я не отримала від цього задоволення. І
Можливо, не знаю, можливо, надалі я це і буду робити, але прикол в тому, що тут той самий алгоритм. Тобі потрібна цільова аудиторія, яка буде готова заплатити за це нормальні гроші. А якщо ні, то нащо тоді це робити? Така справа. Можна, звісно, виходити ще на закордонні магазини, такі як Etsy, да, там хто дівчата продавав, я не продавала. Я не знаю, в цій темі я вам нічого не можу порадити. Але там так само треба вивчати, як виводити гроші звідти, потім як бути з налоговою, зараз всі теми, оформлювати ФОП. А якщо оформлювати ФОП, то це вам 100% потрібно вже бути впевненим, що ви продасте мінімум 1000 на 10 своїх прикрас, а якщо ні, то нащо тоді це робити? Ну, така справа. Тому, що я пропоную? Все ж таки, в наших з вами спільних інтересах популяризувати фриволіте. Будемо ми це продавати? Не будемо. Можливо, хтось, хто піде за нами потім, коли вже ми поширимо з вами цю тему. Ну, в моєму оточенні вже більш-менш люди знають, що таке фриволіте, воно ще для них поки що виглядає досить екзотично, не щось таке, що вони готові носити щодня, але, чесно кажучи, я і сама не ношу його щодня. Я над цим активно працюю, тому що я розумію, якщо я сама не буду цим користуватися, його ніхто не захоче. Така справа. Тепер, що стосується продажів. В принципі, я вам систему вже розказала, дівчата, що продажі складаються з продукту, з упаковки профілю, який ви обов'язково маєте мати в соцмережах, обов'язково вивчити цю тему, і реклама. Системні продажі, просування, тобто хочете безкоштовне, хочете платне, але обов'язково це має бути. Тобто або якийсь бюджет ви маєте вкласти в рекламу, або дуже-дуже-дуже багато просуватися через рілси. До речі, зараз в Інстаграмі, якщо ви не знали, є така фішечка, що ви можете запостити рілс тільки на нову аудиторію. Коли ви будете його публікувати, там є такий рычажок, така штучка, що ви можете її посунути, показувати ваш рілс тільки новим людям. І обов'язково це потрібно робити якомога частіше. Ну, в ідеалі щодня. Кажуть зараз деякі, що не обов'язково робити щодня. Ну, взагалі не обов'язково продавати. Але ви маєте розуміти, що ваш інстаграм-аккаунт – це ваш магазин. Якщо ви щодня не будете виходити на роботу, у вас і продажів там не буде. Тому чим частіше ви будете там з'являтися з новою пропозицією, тим більше у вас буде продажів. Насправді це все дуже просто, це воно так і робиться. Просто вкладайте в рекламу і не сприймайте це як розтрату, а сприймайте це як інвестицію. Тому що якщо ви дуже грамотно підійшли до цієї теми, тобто у вас вже ви продумали свою цільову аудиторію, не просто так, знаєте, постите аби постите, а ви реально знаєте, для кого ви постите, якою мовою з ним говорити, що їм пропонувати, ось саме тим людям, які у вас теоретично можуть купити, що їх цікавить, що викликає в них бажання, про яке я говорила. І якщо ви отак робите щодня, в ту точку б'єте цілеспрямовано, то вони у вас куплять. І чим більшій кількості людей ви покажете свою рекламу, тим більший відсоток у вас буде. Тому що є статистика, зі 100 людей, наприклад, 10 заходить до вас на аккаунт, а з тих 10 один купляє. Відповідно, якщо ви покажете рекламу 1000 людей, значить 100 зайде, 10 купить. І все. Це статистика, дівчата. Це не щось таке дуже складне, це все дуже-дуже просто. Ось так це працює. Це я вам в 2 словах розказала те, що я вивчала 4 місяці. Можливо, вам кажеться, що і все так просто, ну, якби на словах, да, а на практиці це часи, просто дні, місяці тестувань. Ви щось робите, щось залітає, щось не залітає, щось ви розумієте, що ви десь помилилися. Наприклад, ви думали, що цій аудиторії це буде цікаво. Ні, не зайшло. Треба щось пропонувати інше, давити на іншу біль. До речі, теж оця тема
давити на болі клієнта, те, що викликає бажання. Воно може грубо звучить, давити на біль клієнта, але насправді це оце і є, що їм потрібно. Ну, давайте поміркуємо. Що може викликати бажання? Бажання бути ексклюзивною. В багатих жінок є такі бажання. Мати щось таку прикрасу, що не як у всіх. Але вона обов'язково з цією прикрасою має виглядати не як селючка, а має виглядати дорого. Тому, відповідно, дешевий бісер ви вже туди не берете. Ви вже берете якийсь натуральне камінечко туди. Отако. Фурнітура так само має бути дорога. Має підходити під якийсь дорогий одяг. Ну, ось в такому контексті має йти ваша думка, якщо ви хочете продавати ваші вироби фріволіте. Дівчатка, популяризуємо, якщо ви хочете продавати. Починаємо з того, що ми просто носимо, показуємо, несемо це дорого, красиво, ніколи не кажемо, що це якась ерундовина, яка у мене в шкафу валяється, мені її нема куди дівати. Не кажіть так. У вас вдома просто знайте, що скарб. О, така фраза. Ну, нехай так. А там далі хто зна, куди нас ця стежинка приведе. Мені дуже цікаво почути ваші думки в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. А хотіла ще показати декілька ідей, але, напевно, вже покажу в рілсах. На цьому все. Покасики буду публікувати. Люблю всіх, скучила дуже. І зараз наступним відосиком покажу вам нову силянку, яку я сплела. До речі, дуже вдала моделька вийшла. Все, пока.